Виставка розмістилася у сервісному центрі «Обленерго». Серед робіт на різну тематику тут представили нетканий гобелен, аплікацію, вишивку бісером, стрічками та гладдю, а також ткацтво і колаж. Своєю витонченістю вражають вишиті пано, каже заслужена майстриня народної творчості України Ніна Гончарук. Дуже приємно, що нитка, інколи нитка, вона тепліша, вона передає всі ті емоції. Ідею і тему робіт студенти обирають самостійно, а далі опрацьовують ескізи. Студенти від початку до кінця самостійно виконують, починаючи з ескізу, починаючи з пошуків кольорової гами, починаючи з розроблення композиційних схем, проб матеріалів, ну і завершуючи вже безпосередньо чистовим виконанням роботи в матеріалі. Ніна Гончарук підкреслила, у роботах студентів використані різноманітні декоративні техніки, є відчуття ритму і гармонія кольору. Це не просто от людина працює, це треба дуже мислити багато, треба мати навики, треба багато володіти багатьма техніками, аж поки це ж можна зробити такий витвір. Це не просто так, ну і ще плюс Божий дар. Робити, наприклад, гобелен, це треба вміти перше намалювати. Продумати, що він має робити у кольорі, перший малюнок, композиція і в кольорі. Це є високого класу вже роботи, як митця. Переглянути експозицію можна до 19 січня. Вхід вільний. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.